На обласній комісії з питань екології та раціонального природокористування озвучено об'єкти, на які пропонується спрямувати 80 мільйонів гривень у 2016 році. Із цих коштів близько 28 мільйонів виділять на каналізаційні та очисні системи. Така ж сума передбачена на берегоукріплення – 17 мільйонів – на вирішення проблем зі сміттєзвалищами та закупівлею сміттєвозів для населених пунктів. Однак багато питань викликала частина об'єктів щодо берегоукріплення, а також 2,5 мільйони, які хочуть виділити на заходи, що не мають першочергової важливості. Виникає запитання, це 2 мільйони 550 тисяч на заходи з різного роду озеленення, видання атласів, спорудження вольєрів для парнокопитних, будівництво екологічних стежок на загальну суму більше як 2,5 мільйони і 981 тисяча гривень на заміну фільтрів спецзалізобетону. Це підприємство, яке входить до структури Івано-Франківськ цементу. Це те, яке виникає найбільше запитань. Так само виникає запитання те, що у нас на 26 мільйонів об'єктів до роботи початі, але не закінчені. А ми знову дуже багато нових об'єктів починаємо, в яких немає ні проектно-кошторисної документації і які не мають в цьому році 100% завершення. Тому загальне враження таке, що, звичайно, ситуація краща, ніж минулі роки, тому що багато об'єктів 100% буде завершено. І це є позитив. З негативу все рівно на досить велику суму коштів, на мою думку, вони можуть бути витрачені нераціонально. Виключити з переліку природоохоронних заходів нераціональні витрати вимагали й інші депутати обласної ради. На фестивалі атласи, стежки, вольєри, парки і тому подібне 2 мільйони 800. Так? Виділено коштів. І це воно тут передбачається, парки, вольєри. А є населені пункти, де немає очисних споруд. Погоджуюся. Ми тільки що розглядали, як ДП «Залізобетон» з повагою відношується до цього підприємства, платить податки в обласний бюджет, а передбачається бюджет і фінансування фільтрів 910 тисяч. З екологічного фонду. Так нехай він платить податки, зменшує податкове навантаження, купляє фільтри. Ми говорили просто про раціональне використання коштів природоохоронного фонду. Ви зараз нас повертаєте назад, щоб ми вивчали, знову працювали з управлінням. Я підтримую пропозицію нашого представника, що нічого не заважає взяти першочергові заходи. Ті, які дійсно впливають на екологічну ситуацію в області, їх профінансувати. Друга складова – профінансувати ті об'єкти, які починаються в цьому році і закінчуються в цьому році, щоб вони не були перехідними. Заступник голови облради Ольга Галабала запропонувала надати звіт про витрачання екологічних коштів за останні 5 років і фінансувати тільки ті об'єкти, які мають проектно-кошторисну документацію, бо наразі інформація про це відсутня, надаються лише відписки. На жаль, з 11 по 15 рік було витрачено близько півмільярда коштів, вдумайтесь цю суму, півмільярда коштів екологічних на область. З них об'єктів, які здані в експлуатацію, дуже мало, і документації, що в якому стані, що завершено, що не завершено, нас немає. Також на комісії було запропоновано для фінансування всіх об'єктів використовувати систему прозорих електронних закупівель «Прозорро». Але таку пропозицію Ольги Галабали члени комісії не підтримали, посилаючись на те, що ці процедури можуть бути надто тривалими.